вітання глядачам, підписникам мого каналу. Прийшла весна. Давно не було відео у мене на каналі. У нас тут така ситуація важка в державі. Сьогодні було трохи вільного часу. То скопав грядки під, мабуть, кабаки посадив. Тут малину посадив восени. Не знаю, чи прийметься, чи ні, подивимося. Посадив малину. Дали мені. І ось тут ще одна грядка велика. Така велика грядка. Теж її скопав, забаронував. Той рік тут кабаки росли, і доволі гарні кабаки виросли. Ну, у нас там вже два великі городи є. Відео в мене є, вони ці городи. А це так, щоб було чим зайнятися. Якби. Територія тут не наша, коли школа була. Так, щоб земля не пустувала. Перекопав. Дивіться мої відео, побачите, що буде тут рости і як. Не знаю, коли вийду в ефір, бо у нас війна. Напали на нас наші браття, так сказати, рашисти. Творять таке, що це капець просто. Але ми їх вже половину, мабуть, знищили. Знищимо їх і все буде добре. Як вони безголові. А, до речі, чого на українській мові відео, бо не повертається язик знімати на їхній тій мові. Покамець вони, я розумію, що мова міжнародна, якби багато людей її розуміють, але покамець в них там путлер при владі, покамець ця сволота. Не буду відео виходити на російській мові. Знімуть, поставлять нормальну владу, тоді будемо вже думати. Так, всім дякую за перегляд. Заходьте на канал, підписуйтесь. Хто там за руський мір, відписуйтесь, ви мені не треба на каналі. До зустрічі.